Нове покоління дітей-спортсменів, дітей-підлітків. І воно вже не таке, як було 10-20 років тому. Багато тренерів кажуть про те, що ми не можемо знайти таких учнів, які би самі працювали як раніше, які би горіли, біжали би на тренування, які би терпіли біль, незважаючи ні на що зараз немає тих спортсменів, які були раніше відданими, готовими терпіти біль, незважаючи ні на що, виступати, що зараз ера психологів, яких раніше не було, і без психологів виступали, терпіли, боролися, і вони досягали. Давайте з вами розберемо, тому що в цілому тут є частка якась правди. І давайте подивимось на неї. Почнемо з того, що я намалювала дуже просту, коротенький папер. Про що? Про що цей папер? Раніше у наших батьків дуже багато було правил і дисципліни. Ще раз, правил і дисципліни. І мало було відгуку на потреби дітей. От це потреба. Що таке потреба? Потреба – це коли дитина кричить: «Мам, хочу, мам, принеси, мам, дай» і тому подібне. Ми всі віддавали дітей, у нас були яслі, яких зараз майже вже не знайти в нашій країні. Що почало відбуватися? Такі діти, вони стали більш чутливими, теплими, емпатичними і згодом знаючи, що вони хочуть. Раніше, коли в нас цього всього не було, коли мама з папою багато працюють, коли жорсткі правила, дисципліна, така дитина, вона так не виридує, вона так не кожен раз вона не дає цю потребу, що мені погано, я не хочу, сльози і тому подібне, що зараз ера батьків, які відгукуються, які кажуть: що з тобою, як ти, що тобі дати, що дуже сильно може бісити тренерів. І, до речі, я сама більш з дисципліни, з правил, спочатку я також не розуміла це, коли я почала бачити батьків на змаганнях: ось тобі бананчик, ось тобі рюкзачок, що я не взяла. І для мене це був такий шок, прям, що відбувається, що таке, да? Але я вихована в інших умовах, але завдяки тому, що мої батьки мене любили, все ж таки достатньо було і цих відгуків, і достатньо правил. В цілому бажано, щоб була ось така золота серединка. Зараз я вам її покажу. Да? Якщо немає дисципліни і правил, є тільки відгукування, ми зростаємо інфантільну особистість, яка в цілому тільки дай, зроби за мене, і ось тут мучаються тренера, які намагаються щось дати, а ця дитина не може взяти. Як тренера кажуть: я не можу бути весь час аніматором, психологом, лікарем і тому подібне. Да? Все в собі мати, щоб вашу дитинку розважати. Це дійсно відгукуватися. Оце відгукуватися – це завдання мами і папи, і так іноді на день народження аніматора. Все. Тренер – це дисципліна і правила. Але так відбувається, якщо ось тут багато батьків перейшли, вони багато відгукуються, але мало цієї дисципліни, рамок, правил, бо дитина зростає. І ми, до речі, всі з вами зростаємо на фрустраціях. На фрустрації, рамка, правила. І якщо ці правила порушуються, то дитині буде дуже важко взагалі утриматися на якійсь посаді. Так от, що ми маємо? Раніше, коли батьки були дуже зайняті, вони і зараз зайняті, але зараз дійсно ера психології, емоційного інтелекту, коли нам розповідають, коли кажуть, як важливо бути з дитиною. Так от раніше всього цього не було. І коли дитину віддавали на спорт, для неї це було нормально між садочком до якогось професійного гуртка, де в цілому нічого для неї не змінюється, для цієї дитини. А далі починається більш така дисципліна, суровість в цілому, до якої психіка також, дивіться, вона не переходила, психіки дуже важко переходити від того, коли відгукуються: ось тобі бананчик, що ти хочеш, до того, будучи зараз мамою 4-річної дитини, я бачу, скільки дитині: мам, дай, мама, що це, а от покажи мені це. Тобто це нормально. І коли ми відгукуємося, дитина відчуває, вона так зростає. До речі, їй навіть інтелект формується набагато краще. Але важливо пам'ятати, дисципліна і правила тут, вони повинні йти разом. Да? Ось ця крива, тільки ця крива, вона
правильно, да, щоб і відгукуємося, і правила. Ми так створені, ми всі з вами, що наше тіло, що наша психіка не полюбляють пахати і терпіти біль. Давайте будемо чесними. Професійний спорт – це терпіти біль. Коли ви тренуєтесь, коли ви виступаєте. Особливо види спорту, які йдуть більш ніж 2 хвилини. Їх виступ йде більш ніж 2 хвилини. Є вибухові види спорту, художня гімнастика, наприклад. Да, це не вибухові, це спортивна гімнастика. Художня гімнастика трошки інше, але їх тренування доходить до 10 годин, коли вони в базовий період – 10 годин. Так от, наше тіло і наша психіка в нормаль, коли в нас достатньо всіх відгуків, вона просто каже: я не хочу, я не буду цим займатися. Але здебільшого вони починають бажати щось, коли, наприклад, досягають, і їм за це досягнення дають визнання. І вони такі: о, вау! Так от визнання – це відгук. Кожен раз, коли ваша дитина каже: мам, а ви такі, що, сонечко? Ну, там, називаєте, що це визнання. І вони, оці діти, у яких достатньо відгуків, у них немає такої потреби в визнанні. І вони не будуть терпіти біль, бо вони такі: так це ж ненормально. Ні, вони так не кажуть, але їх тіло, їх психіка каже: це ж ненормально. А навіщо мені? Чому у нас в Україні в 15-16 років бум, коли покидають спорт? А саме навіть тому, що жорсткі тренування, коли починається, психіка підлітка каже: я не хочу, я не буду. Навіщо мені терпіти біль? Тому ми розуміли, нам потрібно пахати. Ось тут система не дала відповіді, навіщо дітям, у яких є зараз набагато більше вибору, можна в голову піти, можна взагалі просто розносиш їжу чи щось ще, і в тебе буде більше зарплатня, ніж зараз дають спортсменам. І питання не в тому, щоб підняти зарплатні, питання, що сама система не дала ось такому новому поколінню, яке більш чутливе, більш емоційно, більше знає, чого хоче. Це означає, що вони не будуть терпіти так біль, якщо вони не розуміють, навіщо це мені. Бо система не дала новий вибір, навіщо такому поколінню, чутливому, розуміючому, навіщо мені терпіти біль, якщо я можу. І ось тут є на вибір багато різних професій. Навіть зараз є IT для дітей, різні мови для дітей, того, чого не було. І багато-багато різного для дітей, що коли вони зростають, вони мають вибір, де їм далі себе показувати, де їм далі заробляти гроші навіть в підлітковому віці і розвиватися. Тому що ми зараз маємо? Ми маємо дуже багато чутливих дітей, які дуже боляче реагують на поразки. Це не добре, не погано. Знову ж повторюю, ми з вами тут не судді. Це означає, що з такими дітьми потрібно зовсім по-іншому підходити. Ні, ви не аматори, якщо ви тренера, ви не лікарі, ви не психологи. Але жорстка дисципліна, жорсткі правила тут вже не будуть працювати. Здебільшого важливо гнучкість, розуміння, вміння говорити зі спортсменом, вміння роздавати відповідальність, бо здебільшого тренера, вони як на себе потягнули цю дитину, а потім вони вигорають, вони не вміють розмовляти з батьками, які хочуть, щоб до її дитини було дуже багато уваги, а дитина серед групи, які починають давати тренеру рекомендації, як тренувати їх дитину, не маючи фахову професію в цьому, не маючи досвіду в цьому, ви тащите. І не потрібно її віддавати до психолога, бо питання тут не психолога. Спочатку потрібно прийняти, що нова дійсність зовсім інша. У вас будуть здебільшого чутливі діти, які дуже бояться поразки, які дуже бояться болі, які
шукають відповідь, навіщо мені робити це завдання, що раніше тренеру не потрібно було пояснювати, тренер просто давав це завдання, казав, виконуємо, і всі виконували. Зараз тренер відворачується, кудись виходить, зупиняються діти. Він говорить, навіщо, якщо нема цього відгука, тобто відгук це була мама, там пити хочу, на синочок чи донечка, а от тут так, тренер, ви ж не дивитесь на мене, я не працюю. Немає вже шансів у вас сказати, це ж потрібно вам. Ні, тренер, якщо ви працюєте на цій посаді, якщо ви обрали тренерську роботу, це потрібно вам. І вам прийдеться дивитися, не відвлікатися, не намагайтеся їх дресувати. Тому це великий виклик для батьків, тому що батьки вам супроводжувати вашу дитину весь час її професійної діяльності. Ви вже не можете покинути вашу дитину, тобто ви відгукувались на потреби дитини, а тут все, там училище Олімпійського резерву чи десь там, ні. Скільки буде професійний спорт, скільки б не було років вашій дитині, 25-35, ваше завдання супроводжувати її в професійному спорті. Тренера, ваше завдання не шукати минулого. Минулого вже не буде ніколи того, що було раніше, коли ви давали завдання і спортсмен виконував. Зараз, да, ваше завдання не аніматорство, але ваше завдання вчитися спілкуватися з батьками, вчитися спілкуватися зі спортсменами. Діти зараз будуть здебільшого чутливими, здебільшого тих, хто бояться зробити помилку, бояться програти, навіть якщо ви ніколи цього їх не критикували, не кричали, не казали «ай-яй-яй, програєш, я тут щось з тобою зроблю, що було раніше у нас». Ні, це дуже часто навіть річ не в вас і не в батьках, а в тому, що коли відгукуються на потреби дитини, їх психіка стає більш чутливою, вона взагалі зчитує пространство. І зараз в нас взагалі ера більше дітей, які талановиті, які більше творчі, ніж для професійного спорту. В нас буде ера творчих дітей. І ось ця психіка для творчості, для сотворіння, ця психіка не для професійного спорту. Але це не означає, що не потрібно віддавати дітей на професійний спорт, що потрібно вам, тренерам, уходити з вашої професії. Це означає, що нам всім прийдеться змінитися і забути про минулі часи. Нам всім прийдеться опанувати емоційний інтелект, тобто розуміння, що зі мною, чого я хочу цю дитину розірвати. Звісно, ви її не розриваєте, а внутрішньо там все, чого я злюсь на цю маму, да, і тому подібне. Опанувати спочатку емоційний інтелект. Взагалі всім рекомендую піти на ці курси емоційного інтелекту. Це дуже сильно допомагає вам жити. І тоді ми будемо всі вчитися, спілкуватися, підтримувати, поділяти відповідальність. Ви не повинні тащити спортсмена, який каже, я не буду виступати, я не хочу, я не можу, мені боляче, я не піду. Ні, часи, коли ви вперед, давай, де твоя дисципліна, вони закінчились. Ми спокійно розмовляємо, що дивись, я за тебе, я все зроблю, щоб допомогти тобі, але якщо ти не хочеш, ми пішли далі. І ви йдете далі. Ви як тренер, ви локомотив. І ці вагончики будуть відчіплятися, хтось новий буде приходити. Да, масового спорту вже не буде. Того, що було після Радянського Союзу, того, що було ще років 10. Такого масового спорту не буде. Поки в цілому сама система не зробить щось, не запропонує таким дітям якийсь розвиток, який буде давати більше. Навіщо мені це терпіти? Навіщо мені терпіти біль? Дайте мені відповідь, окрім того, що зараз є класні міжнародні контракти, але до цього контракту, щоб дійти, це років 20 тренування. Навіщо мені 20 років, якщо я можу опанувати зараз мови, IT чи якісь інші курси і заробляти вже через 5 років, а не через 20 років? І це правда. І поки ми не дамо цю відповідь, вам, тренерам, буде важко. Ми не дамо, мається на увазі система, не побудує ці відповіді. А так спорт буде завжди.
Не таким масовим, як раніше, але він буде. Тому бережіть себе, бережіть своїх дітей, але не чіпляйтеся за них. Кому потрібно, вони все одно підуть. І сил вам, і натхнення.